Як підготуватись до завтрашнього дня народження? Пункт перший. Вижити. Пункт другий. Виконати пункт перший. Щоб сказав. Це брейк. Це брейк. Ага. Трохи далі треба. Ладно, панове. Дякую за гостинність, за чай. Будемо підтримувати. Зв'язок. Ну і час далі, пора й честь знати. Не можна стільки в гостях. В гостях добре, але вдома. Ну, побачимось. Це брейк. Ого! Мене лунка врятувала від вибуху. Я типу щекарем стрибнув. Ти від снайпера тікав? По тобі пиздував снайпер? Ні, перед цим, типу, чергами. Скажи, що брейк в нас. А? Вітер, скажи, що... Я вітер, брейк в нас, брейк в нас. Зашукалися, дрона підняла, щоб знайти. Тут ця хуйня стріляє нам по брустверу. Ми думали, що десь тебе підбив, коротше, ти десь там лежиш. Ну це ж... Біг, воно починає один-один, або стрибає і доповз. Але в сусідній окоп, типу там навіть є мігбат. Нормально.